Кількометрові затори утворилися на виїзді з Кропивницького в напрямку Умані. Все через дві аварії на дорозі. Перша за участі чотирьох автомобілів сталася перед залізничним переїздом близько 9 ранку. Водій евакуатора на великій швидкості здійснив зіткнення з легковиком «Фольксваген», який в подальшому зіткнувся з двома «Жигулями» та злетів у кювет. В результаті пригоди травмувався 70-річний пасажир евакуатора. Громадянин доправлений до лікувального закладу, він 51-го року народження. За цим фактом інформацію внесено до його реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди з'ясовує слідчий. Друге ДТП сталося по обіді. Водій автомобіля Nissan здійснював об'їзд мотоцикліста в заторі, у результаті чого зіткнувся з легковим автомобілем. А той, в свою чергу, здійснив ще одне зіткнення. У чоловіка спрацювали подушки безпеки, які залишили легкі тілесні ушкодження на обличчі. Серпень – жахіття усіх алергіків, адже не за горами період цвітіння амброзії. Щороку кількість людей, які страждають на алергію від цієї рослини, збільшується. У різних країнах з амброзією борються по-різному. Виривають із коренем, хімічно оброблюють територію. У Києві ділянки, де росте рослина, засівають газонними травами. А от у Кропивницькому й досі просто скошують її. Знищувати плантації амброзії за дев'ятиповерхівкою, що на Героїв України, мали б комунальники. Принаймні, на це сподіваються жителі мікрорайону. Зі скаргами звертаються до місцевої влади та намагаються знайти відповідального за територію. Адже чимало мешканців будинку страждають на алергію. Що то з одної сторони покосили, а там вона прямо виросла, прямо нова, така красива, пишна. Там на полі я прямо бачила багато цієї амброзії. Основна проблема яка? Це, що не ведеться боротьба із амброзією. Да? Зараз прийнятий, по-моєму, місячник іде по боротьбі з амброзією, так? І з білим американським метеликом. Цього взагалі, мабуть, вже не один рік, а багато років над цим ніхто не працює. В сім'ї, да, двоє чоловік, які хворіють на це, є проблема з алергією у нас. Це і в сина, і в невістки ця проблема є. І вона, ця проблема в нас, коли починається серпень місяць, коли вона піднімається, вже починає цвісти, от тоді починається в нас проблема. І ця проблема в нас триває до самого десь жовтня місяця. Відповідальність за знищення амброзії у Кропивницькому лежить на комунальних підприємствах. У четвертому ЖЕО повідомили, біля будинку амброзію покосили, а от поле за ним – це не їх територія. У мене навіть немає ніде ніякої території. У мене є будинки на обслуговуванні. Будинок покошений. А всі ж поля я ж косити не можу. У спецінспекції Кропивницького журналістам CBN повідомили, територія за будинком, що на вулиці Героїв України, 36, в їх підпорядкування не входить, а знищувати амброзію повинні комунальники Соколівської сільської ради. Це поля району цього, Соколівської селищної ради. Ми ж на них не діємо, тому що ми тільки міська інспекція. Натомість в Соколівській сільській раді запевняють, територія за будинком їм не належить. То земельна ділянка міської ради. Жадова пішла справа, а наші те, що з лівої сторони. А ця, що йдуть за жилим масівом у Героїв Сталінграда, це не наші землі. Один кущ амброзії Росію є майже мільйон насінин, що здатні зберігатися у землі до 40 років, поки не проростуть. А от до пилку амброзії чутлива половина людей, які схильні до будь-яких алергій. Щороку кількість пацієнтів, що скаржаться на алергію, зростає, каже сімейний лікар Дмитро Корольков. Більшості допомогти дуже легко, тому що призначення звичайних протиалергічних засобів допомагає позбутися цієї проблеми на сезон. Якщо звичайний протиалергічний засіб не допомагає, то у арсеналі сімейного лікаря досить багато є комбінацій засобів, іноді навіть призначаються гормональні препарати, місцеві гормони. Алергію легко сплутати з застудою, тож самолікуванням займатися не варто. Краще одразу ж звернутися за медичною допомогою. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Половину жителів Кропивницького планують вакцинувати від коронавірусу до початку зими. Це понад 100 тисяч осіб. Тоді місто набуде колективного імунітету. Про це зазначив міський голова Андрій Райкович. Наразі імунізацію отримали вже 38 тисяч кропивничан. Щеплення проводять в 6 стаціонарних пунктах вакцинації та 2 центрах масової вакцинації.
Також у вихідні працюють мобільні пункти в різних мікрорайонах міста. Ми спланували ці пересувні пункти вакцинації для того, щоб найвразливіша частина громади нашого міста, люди похилого віку, мали можливість бути провакцинованими, щоб вони не чекали жодної хвилинки, бо їм важко. Але ж вони заробили, вони все життя пропрацювали на виробництвах, на підприємствах і мають право. Ми їх підвезли соціальним таксі, якщо це люди з інвалідністю чи з вадами здоров'я. Якщо це просто старенька людина, їй важко. Це ж не проблема для нас. Записатися на ревакцинацію можна за телефоном 098 011 56 58. Ще раз повторю номер телефона 098 011 56 58. Зараз вакцини Pfizer та AstraZeneca відкладені для отримання громадян, які отримали вже першу дозу, тобто на другу дозу. А перша доза в достатній кількості є вакцина Moderna та CoronaVac. 7 50-кілограмових урн витягли з річки Інгул. У водойму їх викинули вандали, припускають комунальники. Виявили сміттярки, зроблені з цементу після того, як спустили воду в Інгулі. Зробили це через заміну водогону на вулиці Вокзальна. Спустили річку для того, щоб виконати роботи по вулиці Вокзальна, водоканал. Він там прокладує комунікації. Для того, щоб прокласти комунікації, потрібно було спустити річку, понизити рівень як води в самому русі, так і ґрунтових вод. Коли будемо заповняти, поки що не можу сказати, бо роботи не закінчили, а прибирання сміття вже почали проводити. Всесвітній день кави у нас сьогодні відзначають у світі. Ця літня ягода не лише чудово втомовує справу, а є низькокалорійною і корисною, якщо знати, як правильно обирати. Придбати кавун під час сезону, що стартує зазвичай на початку серпня, в Кропивницькому можна чи не на кожному кроці. У невеличких крамницях, супермаркетах, на ринках. Ціна за кілограм стартує в середньому від 10 гривень. Продавчиня Людмила Полудень реалізовує баштан вже понад 15 років. Розказує, на що звернути увагу при покупці. А це що ви робите отак? Якщо шумить в кавуні, кавун буде добрий. Дівчинка вкусніє, мальчик полює, не так сочніє і вкусніє. Дівчинка йде, я вам покажу. Таке. Все. А хлопчик йде чуть менше. Ось оце хлопчик. Купувати лише цілі ягоди, аби уникнути харчового отруєння, рекомендують спеціалісти Держпродспоживслужби. Адже на розрізаний кавун можуть потрапити пил та шкідливі мікроорганізми. Де купувати кавун безпечно? В місцях, які офіційно призначені для продажу. Це магазини, супермаркети і офіційні ринки. Чому? Тому що в таких місцях ми можемо спокійно в реалізатора-продавця запитати, які є документи на цю продукцію. Це товарно-транспортна накладна і супровідні документи, тобто те, що нам покаже, звідки походить цей кавунчик, де він вирощувався і які є документи стосовно його безпечності для споживання. Якщо ми говоримо про офіційні ринки, то вся продукція рослинного і тваринного походження, в тому числі кавуни дині, які поступають для продажу на ринку, вони проходять ветеринарно-санітарну експертизу в лабораторії на цьому ринку. Вживати з обережністю маленьким дітям, людям, що мають серцево-судинні захворювання та камені у нирках, радить сімейний лікар Олена Бойко. У разі, якщо кавун вирощений на власному городі, вживати його можна без остраху. Вони накопичують нітрати, які потім, попадаючи в шлунково-кишечний тракт, преобразуються в нітрити. А нітрити вони вже можуть повлияти на гемоглобін, він перетворюється на медгемоглобін, і це визиває гіпоксію, тобто нехватку кисню. Кавуни вирощені природним способом, вони являються дуже корисними, це дуже корисна ягода. Вони що роблять? Це єдиний фрукт, який показаний людям з цукровим діабетом.
Кавуни на 92% складаються з води, а ще вони багаті на кальцій, магній, калій і натрій, які сприяють відновленню мінерального балансу. У випадку, якщо отруєння уникнути не вдалося, необхідно пити достатню кількість води, сорбенти та звернутися до сімейного лікаря. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Четвертого серпня істотних опадів не очікується. Вітер слабкий, змінних напрямків 1,6 метрів на секунду. По області в день повітря прогріється від 24 до 29 градусів вище нуля. Вночі 13-19 градусів тепла. У Кропивницькому в день очікуємо 26-28 градусів з позначкою плюс. Вночі 14-16 тепла.